Значить, перше. От вони говорять про те, що для країни сьогодні буде зручніше, ефективніше з точки зору відповіді на загрози, зокрема воєнні виклики, мати головнокомандуючого, правильно, президента країни. Так? Я згоден, що є дискусійним питанням момент переходу на нову форму правління. Так? Це сьогодні має бути, чи завтра має бути це? Згоден. Але ще раз моделюємо наступні президентські вибори. На наступних президентських виборах у другому турі буде, якщо далі ситуація буде так розвиватися, Володимир Зеленський і Бойко. І Бойко. Ви у цьому рейтингу це не помітили, що є два, активний. Абсолютно два, дивіться. Це не спрацьовує є, так. Є два, у цьому рейтингу є два кандидати. Медведчук і Бойко. Це не спрацьовує, це не ви побачите, ми з вами зустрінемося через три роки, Янукович. Коли там президентські вибори. Це може бути. Зустрінемося тут у студії, от, потиснемо один одному руку і ви скажете, Сергій, ти був правий. Якщо або навпаки. Зараз ситуація буде розвиватися у такий спосіб, коли відбуватиметься катастрофічна деградація всіх державних інститутів, коли замість, коли при ціні видобування українського газу 2 гривні його будуть втюхувати людям по 8-9 гривень і робити оцей 6-гривневий податок на лоха, коли президент України вважає український народ просто всіх лохами, які повинні платити оцей навар Нафтогазу у 7-8-6 гривень. Якщо далі Рінат Ахметов буде за кордон продавати по одній ціні електроенергію, а своїм громадянам у два рази дорожче. Якщо продовжиться окремими олігархами дерибан землі і формування великих агрохолдингів, коли будуть відбирати з бітами у бабусь землю і формувати потужне олігархічне аграрне лобі далі у парламенті. Воно є. Якщо далі будуть відкати за купівлю шевелів, що сьогодні відбувається 20%, відкати на великому крадівництві по 30%. Якщо далі не фахові, абсолютно безстижі люди, які ненавидять країну, людей, які живуть, будуть ставати мільярдерами, тільки ставши главами адміністрації, обласної адміністрації, адміністрації президента і міністрами, якщо далі буде процвітати ця колосальна контрабанда, чи вам, львів'янам, не знати про масштаб контрабанди, про ці маєтки колосальні і ці дорогі авто по 100, 200, 300 тисяч доларів, які мають прості так звані роботяги, які працюють на митницях, хіба вам про це не знати? Якщо це все далі буде відбуватися, я вам даю 100% гарантію, що люди виберуть абсолютно протилежний вектор. Зеленський дискредитує повністю євроатлантичний вибір. І Бойко, що ви у першому турі він ще не виграв, а не у другому турі, що я хочу сказати. Це друге. Третє. Якщо ми беремо парламент, то за цих обставин, дивлячись на той рейтинг, який ми сьогодні маємо, ми бачимо, що там більшість тих політичних партій, які ви називаєте там проукраїнськими, і менше, яких ви називаєте проросійськими. Да? Отака ситуація. Тому закидати мені, що я сьогодні говорю тези, які актуальні є там до відомого вам політика, абсолютно є безпідставно, абсолютно нормально. Політологам, щоб ви розуміли, ще раз повторюю, чим більше виборів, тим краще, бо вони там заробляють колосальні гроші. Слухайте, ну так і про засоби масової інформації можна сказати, що нам чим більше виборів, дивіться, тим краще. Але кожен має свою роботу. В Україні немає прибуткових засобів масової інформації. Ви мене можете не запрошувати на цей канал. Більше ніколи. Мене вже ніхто не запрошує, крім вас. І люди це помічають. То ви я давайте, тільки можу то у Фейсбуці говорити. Говорити але я сказати, вам, як людина, яка займалася і медіа, да, і захищала багато медіа, і яка має великий колосальний політичний досвід, я вам хочу сказати. Немає жодного в Україні недотаційного каналу. І його точно не датують оці люди, які сидять у студії. Гаразд. Його якщо точно датують багаті люди, які заробляють на горбу тих людей, які сидять у студії. І всі це прекрасно Пан розуміють. Кавін, у вас є якась претензія до нашої у нас, об'єктиви? У мене немає. Власний канал, блискучий канал. Втретє за два роки мене запрошує. Прекрасно. Розумієте? Але я кажу про те, що давайте канал, говорити правду. Запрошує вас. Дивіться, давайте говорити правду. Правда полягає в тому, що в цій країні все. Все абсолютно. Кожен клаптик землі, кожне дерево, кожна посада продані, перепродані. І власники не прості люди, а олігархи. І якщо ми це не змінимо і не повернемо,
ця країна не відбудеться як європейська, розвинута, цивілізована, яка належить цим простим людям. Ну це факт. Можете ніколи мене більше не запросити на ефір, але це факт, і я буду все рівно його говорити, навіть якщо в мене із медіа залишиться тільки сторінка у Фейсбуці. А давайте чекайте. Пан Путін зараз висловиться, а я попрошу нашу редакторську групу підготувати нам мікрофон, тому що є нас глядачі, які хочуть опанувати Капліну. Поки нам несуть мікрофон, висловлю. Ми вже завершуємо. Пане Сергію, я хочу вас запитати, хочу зрозуміти вашу логіку. От зараз ця логіка виглядає так. Значить, нам потрібно скасувати інститут президента, тому що при такій політиці через 3 роки президентом стане проросійська людина. Але з другого боку, нам треба парламентську республіку, тому що шансів проросійських сил в парламенті нема. Тобто в одному випадку вони є, в другому нема. Поясніть, яка логіка? Я не можу зрозуміти. Логіка така, що нам, що в 6-те підряд, я вам дуже просто, лінійно пояснюю, що у 6-те підряд, ми, на жаль, не можемо обрати. Я не погоджуюся теж з тим, але ми не можемо обрати людину, яка б стала повноцінним провідником реформ. Яка би вирішила кілька ключових питань перед тим, як країна почала розвиватися. І ці питання дуже прості. Перше. Докорінна реформа судової системи. Хто із 6 президентів, маючи абсолютно всі можливості, всі повноваження, маючи силу, контроль над парламентом, це зробив? Ніхто. Починаючи від Кравчука, закінчується Зеленським. Друге питання. Де олігархізація? Хто із президентів, які мали колосальну владу, контроль над парламентом, армією, Національною гвардією і головне, колосальну підтримку людей, які у перших турах вибирали цих політиків, яких могли кликати в боротьбі проти олігархії, ці президенти на площі це зробив? Ніхто. Від Кравчука до Зеленського. Ніхто. Тільки посилили владу олігархів, тільки збагатилися олігархи. Третє. Провести демонополізацію. Так само ніхто цього не зробив. Четверте. Дати людям право чесних виборів. Ви хочете обирати шерифів і суддів? Гарантую вам, завтра кандидати в шерифи і судді будуть роздавати цукор, гречку, помідори і огірки, підкуповуючи виборів, і будуть ставати суддями. Цього не можна допускати. Я погоджуюсь. Четверте. Давайте голос народу. Український народ зараз в студії. Ви говорите, що в нас Україна не відбудеться, і нічого в нас не відбудеться. Та ми вже не якісь прості такі... Яка у вас заробітна платня? Яка різниця? Яка у вас заробітна платня? 5 тисяч. Ви уявіть собі, в 21-му сторіччі, у європейській країні, яка має найбільші запаси землі, яка має енергетику, яка має... прекрасну землю, яка має прекрасних людей. Ми це все ви отримуєте $200. Наша країна менше, найбагатша. Так, ми багаті. Але ви розумієте, що ви дуже песимістично все говорите. Ви нас переконуєте в тому, що в нас Україна не відбудеться. Вона вже відбулася. Вона все відбуває. У нас все відбувається. Ми українці, ми це знаємо. І нам не потрібно казати олігархи. Добре. Олігархи були, вони будуть. Були і будуть. Не буде. І ми цього не будуть. Ми переможемо. Завжди були багаті, завжди були бідні. Так буде. Так не буде. Але справа в тому, що бідна людина не зможе собі дозволити навіть і це телебачення. Ну ми ж це розуміємо. За це хтось мусить платити. Я вам простий приклад приведу. Там, я вас розумію, але не розробіть дуже з України якусь таку, знаєте, недолугу жінку, яка нічого не може. Ми, українці, ми можемо. Можемо. І ми зробимо можемо. Це. Можемо. Можемо. Давайте можемо. Не перемагаємо. Дуже коротка репліка. Дивіться, пан перше. Пан Чолій, Шеремета, і будемо завершити. Так, я відповім на репліку. Дуже коротко. Да. Перше. Ми однозначно зможемо. Раз. Ми однозначно разом з вами збудуємо, з простими такими людьми, як ви, збудуємо Україну без цієї тотальної олігархії, з багатими людьми, але без... багатих людей, які контролюють депутатів, міністрів і президентів. Це два. І третє. Ми обов'язково доб'ємося, що все те, що належить вам, за статтею 13 Конституції, зокрема надра, ви отримували не з наваром у 300%, як це сьогодні відбувається, коли газ коштує 2 гривні, а вас змушують платити по 9, коли електроенергія коштує 30 копійок, а вас змушують платити по 2, по 3, будуть змушувати по 4. І землю у вас ніхто не буде відбирати. Але для цього ми повинні... Ну, то треба віддати все назад в державу, але, а не олігархи, але ми повинні зрозуміти просто одну річ. Забрали це. Ми повинні добитись, щоб нас не роз'єднували по різним факторам.
об'єднати всіх простих людей і перемогти олігархію як клас і як страшну хворобу, ракову пухлину на тілі нашої держави. Ну, і повірте, Україна буде номер один у Європі. За 10-15 років, за 20, Україна стане номер один, не два, не номер три, номер один. Ви були при владі, чому ви цього не зробили? Я готовий вкладати свої сили і покласти на це життя.